абсолютний рекорд. Група із 40 порушників намагалася потрапити до Угорщини. Два мікроавтобуси зупинили прикордонники неподалік кордону. Водії перевозили 38 чоловіків. Це рекордна за кількістю група порушників кордону, затримана під час повномасштабного вторгнення. У її складі чоловіки з 11 областей України. Організатори незаконного переправлення планували, отримавши від своїх клієнтів від 4,5 тисяч доларів до 8,5 тисяч, на затриманих склали адмінпротоколи. Перевірка та встановлення деталей організації незаконної схеми все ще триває. Нагадаю, що нещодавно на Тернопільщині викрили 3 осіб, які через шлях допомогли 48 військовозобов'язаним незаконно перетнути кордон. За даними слідства, один з учасників групи є засновником громадської організації, тому мав доступ до системи шлях. Підозрювані вносили в систему військовозобов'язаних як водіїв вантажних автомобільних перевезень гуманітарної допомоги. Встановлено, що 48 внесених у систему водіїв після перетину кордону не повернулися в Україну. Правоохоронці провели 12 санкціонованих обшуків та вилучили документацію громадської організації, транспортні засоби, мобільні телефони, комп'ютерну техніку. Трьом учасникам групи повідомлено про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон. Санкція статті передбачає до 7 років позбавлення волі.